Многие православные едут сейчас в Киево-Печерскую лавру, чтобы в соборной молитве поддержать насельников многовековой обители. Вчера общая молитва на улице совершалась во главе с митрополитом Киевским и всея Украины Ануфрием. Владыка, Союз православных журналистов, вы пришли, чтобы поддержать людей? Да. Все для того, чтобы поддержать людей, поблагодарить людей за то, что они, за их молитвенную поддержку, за то, что они пришли на это место поддержать братьев святой обители, чтобы помолиться на том месте, где подвязались наши печерские святые, которые являются украшением не только нашей Киева, Украины, а всего мира, православного мира. Что бы вы могли сказать бы людям, которые стоят и протестуют против нас? Тем людям, которые протестуют против нас, которые пляшут, поют на том месте, где, которое орошено слезами, кровью, потом подвижников наших. Я желаю, чтобы они не делали так, как они не поступали, так, как они поступают. Пусть вспомнят, что они тоже будут перед Богом отвечать за свою жизнь, за свои поступки. И не надо богохульствовать, не надо сквернять святыню своими непрестанными поведениями. Пусть Господь поможет им, пусть они все покаются и спасутся. Спасибо, Господи. Здесь многих источниц, и на Пескодопостниц, и старослужительниц, и первоучители, наставницы. И вам от душевного желания дерзаем принести похвальные пение. Вы же яко имущие вере дерзновение к подвигоположнику Христу Богу нашему. Молитесь Ему, молим мы, от всяких бед сделай нам избавитесь, да с благодарением зовем вам. Радуйтесь, все преподобницы наши печерские, всемирные святильницы, велицы, преславные чудотворцы. Радуйтесь, все преподобницы наши печерские, всемирные святильницы, велицы, преславные чудотворцы. Ангелов подобного возжелайте жития, отцы богомудрые, мирские, многомятежные, молвы, изви гости. В пещерах тесных и темных вселистися, и держи труды жели и подвиги подвязьте. За Христа приобрящите. Собирайте и нас, вседашние ваши молитвенники, на чистости и скорби, пребывающие с высшими благодатными, презирайте с осияние, якуда во свете добродетельного вашего жития, правоходящих, сподобивши зрите свет и прикосновенные славы Божия, хвалящие Его, купно с вами, Ему же подобает слава и держава, честь и благодарение во веки веков.
митрополит Киевский и всей Украины Ануфрий поблагодарил защитников Лавры за то, что они усердно молятся и ведут себя по-христиански, несмотря на множество провокаций. А те, кто нападает на верующих и на святыни, вознес молитву Спасителя на кресте. «Прости им, Господи, они не ведают, что творят». Ярким примером силы христианства стал диалог пожилой прихожанки с одним из корреспондентов. Эта запись была опубликована на YouTube-канале Юрия Смыка. Яких я сама убила у чреві свою дитину. Я не можу нікого судити. Я хуже них, хуже. Я себе вважаю гіршою всіх, бо я матір-убійця. Я зробила аборт. Все, більше я не можу хлопцю вам нічого сказати. Простіть мені. Не можу, тому що такий син. Скільки тобі синок років? 22. А в мене б уже сину було 30 років. І я ходжу і плачу. Я ходжу не за політикою, я плачу за свої гріхи. Я зробила такий великий гріх, що я не можу, от ви розумієте, ну не можу я ні на кого, нічого. Мені нема благословення таке, ні на кого. Бережіть себе, бережіть себе. А чому не хочете перейти до ПЦУ? А тому, що я в якій вірі народилась, у мене 4 покоління, де 4 жило на Сумщині, так? Я з України теж, коріння моє, і були в цій вірі, я їх не можу покинути. Вони чекають моїх молитв, вони чекають мого покаяння. Я не можу, я не можу, перебіжчиків ніколи ніхто не любив. І я не можу так зробити. Якщо я буду невірною в своїй вірі, я не буду і в ПЦУ. Значить, я нікому не гожа. Значить, мене викинуть треба на сміття. Простіть мені, але це так. Як вас звати? Ну, Господь знає. Об одной из коренных причин нынешних бедствий сказала эта женщина. Аборты, убийство нерожденных детей. То, что узаконено во множестве стран, в том числе и в России, и в Украине. Грех, который вопиет к Богу. Как свидетельствуют сейчас многие архиереи и священники, это вражда людей на Бога. И пока не будет остановлен конвейер детоубийств, никакие другие средства не вернут на землю мир. Пишуть, що до вечора, можливо, підтягнуться. Варшава, вітаємо вас. Германія, Київ. Вітаємо вас. То що, ми будемо знаходити місце, щоб трохи поставити камеру? Куди? Думаємо, шукаємо шляхи, куди можна поставити камеру, щоб наш оператор Олексій Тищенко трохи відпочив. І ми продовжимо транслювати. Давай. Зараз знайдемо для вас хороший ракурс. Тож, поки ми продовжуємо транслювати все наживо, ви можете підписатися на мої сторінки у Facebook або Instagram. Віталій Залевський. Нагадую, що у нас також триває багатомільйонний збір на рації для ЗСУ. Допоможемо знищувати русню ще краще. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. І продовжуємо працювати. Дякуємо всім, хто долучається. Нагадаю, що історичний момент, ми це все транслюємо. Харків, вітаю вас. Чернівці. Тож нікуди не йдіть, зовсім скоро підемо знову спілкуватися з людьми про їхні позиції. Нагадаю, що це наша місія зараз під час таких подій показувати вам різні позиції і, звичайно ж, стежити за тим, чим це все закінчиться. 8-й день великого виселення Московського патріархату. Дякую за те, що ви підписуєтеся.
Так, бачу, що ви переправляєте, що дійсно Томос Православна Церква України отримала у 2019 році. І так вона набула офіційного автокефального статусу і була визнана єдиною цією канонічною церквою України. Дякую, тому що у 2018 році це все активно розпочиналося, тому дякуємо за те, що ви стежите, що ви переправляєте. Дякую. У 2019 році ПЦУ отримала Томос. Тим часом ми продовжуємо слідкувати за виселенням УПЦ МП. Бачу, що ви хочете більше бачити відповідей, чи і Крим. Бо, звичайно, нагадаю, що декілька днів тому були дуже дивні відповіді. За цим ви теж могли спостерігати під час мого стріму, потім на платформах 5-го каналу. Тому підписуйтеся на 5-й канал. Найважливіші новини. Тож, поки ми будемо замінювати акумулятор, я прошу вас дуже сильно, якщо вам цікава моя діяльність, якщо у вас є якісь зауваження, побажання, слова підтримки, підписуйтеся на мої сторінки Віталій Залевський, Інстаграм, Фейсбук, поки ми будемо замінювати камеру. Дякую. Скоро повертаємось. Зараз в 23-му. Я дуже просто пояснюю те, що відбувається зі мною зараз. Я віддаю борги. Ну, в мене був борг, тому що я не був ані в 14-му, ні в 15-му, ні в 16-му роках і пізніше у війську. І я відчував, що в мене є заборгованість перед тими людьми, які дозволили мені там не бути. Які замість мене йшли по мобілізації, в хвилях мобілізації на війну. Коли наступило 24-те, я зрозумів, що це є можливістю цей борг повернути. Ну, тобі не страшно? Страшно, звісно, що страшно. В армії і на фронті усім страшно. Навпаки, ти починаєш побоюватись людей, яким не страшно. Тому що ти ж розумієш, що твій страх – це просто захисна реакція організму. Це те, як працює твоя щитовідка, як вона тобі вибрасує там, не знаю, в кров адреналін, норадреналін і так далі, і так далі, і так далі. Якщо його щитовідка працює, ну, якось недосконало, і якісь гормони, які спричиняють відчуття страху, вона не вкидує йому в кров, ну, можливо, він буде не дуже раціонально і об'єктивно оцінювати реальність, яка його оточує. Треба триматися від нього якомога далі. Ми всі живемо, в принципі, в однакових обставинах, але хтось на війні, хтось тут в тилу. Ти, коли з цього статусу повертаєшся в наш статус, це болюче? Ну, от зараз ми з тобою тут, і вчора ти був в Києві, а завтра ти будеш вже в інших обставинах. Ну, якщо, наприклад, там є тиждень, то перші два дні до мене краще не підходити, тому що я такий калючий і легко, і з радістю на все можу якось гостро реагувати. І до батьків зазвичай я заходжу лише на третій день. Але в цій реакції немає нічого нового. Чи дратує мене, що в тилу працюють бари, ресторани, що люди можуть ходити по дискотеках, якось відпочивати? Ні, не дратує. Угу. Тому що якщо тил може дозволити собі жити як тил, це означає, що хлопці на передку все роблять правильно. Скоріше, дратує, є ризик, і про це цей ризик, наприклад, казав Сергій Сайгон в своєму інтерв'ю на Ukrainian Witness, про те, що люди можуть почати ставитись до подій на фронті, як до АТО-2. Mm-hmm. Ну, тобто, коли ми опинилися всередині 24 лютого, і потім російська військова рука, культя, вона могла дістати будь-яке місто. І ракети прилітали там Львів, Чернівці, Хмельницький і так далі, і так далі. І це була
таке дуже сумне і дуже часто трагічне, але нагадування усій країні про те, що в нас відбувається війна. Зараз і ракет поменшало у Російській Федерації, і українське ППО набагато краще справляється зі своїми завданнями завдяки поставкам західної зброї. Я просто до того, що зараз, напевно, у людей інколи виникає спокуса жити так, ніби навколо нічого не відбувається. І мені здається, що мені скоріше було б цікаво почути Тараса Чмута або Сергія Притулу з приводу того, чи є якісь піки або якесь плато у пожертвах, які отримують волонтерські фонди. Тому що свого часу Дейнего розповідав, що ми почали відчувати, що пожертви знижуються, коли люди звикли до війни. Коли вони не ставились до подій на фронті, як до чого, що виходить за межі норми. І реагували піками пожертв лише на якісь там важливі резонансні емоційні події, які ставалися вздовж лінії зіткнення. І, напевно, це і є справжнім не соціологічним, а справжнім внутрішньою реакцією суспільства на події на фронті. Як вони, в тому числі, готові військових підтримувати через пожертви. Тобто те, що тил може жити як тил, мене дуже тішить. Але я б дуже засмутився, якби дізнався, що врешті-решт люди намагаються війну не помічати. Ти з Сімферополя, і у нас був на твоєму місці сидів Тавр з Азова, який теж з Сімферополя. І ми багато говорили про те, що кінцевою точкою перемоги має стати повернення Криму. Я вам ще раз скажу, Київська митрополія Української православної церкви сьогодні 31 рік і вже 8 місяців, телеглядачі, я вас вітаю, 8 місяців православної. 31 рік. Має канонічний зв'язок з Російською православною церквою. Не маємо ніяких зв'язків, ми громадяни України, ми маємо відповідати. Ми громадяни України не маємо, а от представники ОПСМП мають. Ми маємо відповідальність відповідно чину законодавства. Тепер дивіться наступне. Якщо в нас перевіряють, ходять геологи, техніку безпеки, і ми їм підписуємо, що да, ми інструктаж, що ми кожного року, кожного місяця це проводимо, да? Ми їм підписуємо, то відповідно цим самим ми є правостановлюча сторона, яка засвідчується. Знайте, будь ласка, хто з нами розірвав договір, бо це є маніпуляції. І врешті, який договір? Ви, як журналісти, покажіть глядачам, будьте відкриті. Договір, який потрапив до рук ПЦМП ще за часів Януковича. Ще за часів Януковича. Договорні правовідносини в нас укладені. Про безоплатне та безстрокове користування. Після Януковича, в кого вже пам'яті взагалі нема, був ще Порошенко і вже Зеленський 4-й рік. Перестаньте робити маніпуляції. А в загальному укладений договір юридична особа після незалежності України. 31 рік і 8 місяців тому. То що нам робити? Після незалежності оголошення України, який 32 роки буде, да? З моменту незалежності. Ну, всі ми знаємо, всі дорослі люди. Так само ви знайте нарешті, який той договір. Покажіть. Чекайте висновків комісії, так само, як чекаємо і ми. Стоп. Тому, друзі, ми продовжуємо. Продовжуємо це транслювати. Висновки комісії, ви сказали, що вже є висновки комісії, бо вони з нами розірвали договір. Тобто знову комісія Мінкульту, яка має передати майно державі. Почекайте, то висновки комісії. І описувати це все. Висновки комісії, на яких він мав би бути розірваний цей договір. А це вже питання до них. До тому що якщо вони розірвали, значить були на це підстави. Комісії, який договір, скільки договорів? Заповідник розриває, Мінкульт розриває, Верховна Рада розриває. Скільки в нас тих договорів? Глядачі, вас вводять помаду, навіть Рижулька. Боже, я його люблю, Туркназ. Навіть вводить в оману Рижулька, саме улюблений п'ятий канал у нас, да, в нас з ним. А ви в оману не вводите людей? Я в оману? Ну, ви тут найкрикливіша пані в білій курточці. Всі молимося Богу за всіх ворогів внутрішніх. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Головне, щоб російському патріарху не молилися. Ви розумієте, та ж ви українські знайдіть вже той розірваний договір. Український, щирий, патріотичний, політичний і нашими владами. Ну перестаньте ліпити то вже МП. Знайдіть той договір. Ви розумієте, от дивіться, вони кричать: геть московського попа. Ви розумієте, десь серед нас загубився той піп?
ну, десь один загубився той піп, хоч би за тиждень показав нам його хтось, як той піп виглядає. Вони кричать: геть московського попа, далі ви кажете договір, і нам ні договір ніхто не показує, ні попа того ніхто не показує, і тільки кричать: договір розірваний, хто розірвав, на підставі чого розірвав, покажіть. Попри заяву про цю незалежність УПЦ МПС за Російською православною церквою, немає жодного доказу. Дивіться, скажіть, будь ласка, от 300 з лишнім обшуків було, жодного вироку суду. Державний орган з етнополітики та свободи совісті. Так, не відволікаємося. Вчора, я вам кажу, дивіться, ви не перебивайте жінку. Дивіться на мене. Ми вас залишимо, ми вас залишимо. Державний орган з етнополітики та свободи совісті. Так, ми бачили. То прочитайте. Дивіться, офіційний. Ви його читали? Договір. Ви його читали? Тепер дивіться. Висновки державного органу з етнополітики та свободи совісті ви читали? Бачите, між нами. Ви читали державний орган з етнополітики? Дивіться, які між нами голоси. Ви читали його? Слава Богу. Слава Богу, вже Бог почав прославляти. Так. Тепер дивіться. Ви бачили ці висновки? Дивіться. Ви бачили ці висновки? Офіційно, з ким розірвані договори? Вони мають прислати нам, не листи. Кому вам? Якому? Адміністрація Київської митрополії Української православної церкви. Ви представниця ОПЦ МПС? Я парафіянка Української православної церкви. Вам не зобов'язані. Немає нас МПС, немає жодних зв'язків. Є тільки політики корупціонери, їхні діти, які не воюють, не захищають цілісність держави, і п'ятий канал, який вам не доказує все до кінця. Вони шукають того попа, одного попа. Я нікого не шукаю, нагадую. Не шукаю. Як не шукати? Ну, я не кричу тут нічого. Також ви кричите про МП. Тому що з Російською православною церквою до сих пір залишається цей зв'язок. Дивіться, яка ви читали висновки? Три непонятки. Вони шукають МП, всюди вам розказують, і це брехня. Ці шукають попа одного московського і не можуть знайти вже тиждень кричать, шукають. Ми вже хотіли його намалювати, винести їм і сказати: нате, беріть. Ну вже чесно, ну шукають. Ні поліція, ні СБУ, ніхто знайти не може. Вони кричать. Пані Вікторія, ви читали? Ви читали рішення, висновки експертизи державного органу з етнополітики та свободи совісті? Скажіть, будь ласка, ну ви читали чи ні? Просто скажіть, та чи ні? Ні, дякую, не треба. То читали чи ні? То читали чи ні? Ви вже багато говорили, то читали чи ні? Не читали, я так розумію, тож давайте ми будемо... Я читала, що ніхто нам ніяких зауважень не робить. Та він вже біжить. Я вас чую. Я вас чую. Ви читали рішення державного органу з етнополітики та свободи совісті? Тепер дивіться, якщо вони щось вам... Українська православна церква не розірвала цей зв'язок з Російською православною церквою. Немає в нас ніяких зв'язків. Ви скажіть, будь ласка, дивіться, юридично ми Київська митрополія Українська. УПЦ МП не розірвала цей церковно-канонічний зв'язок з Російською православною церквою. П'ятий канал, у нас з'явився з вами зв'язок. Розірвіть його. Мені не треба ваш зв'язок. Ну ви скажіть, а як ми маємо той зв'язок? Ну ви можете хоч-небудь, хто-небудь пояснити. Ви, віряни, не маєте цього зв'язку. Представники УПЦ МП. Покажіть його вже врешті. Ви можете ознайомитися з цими документами. Як нас обвинувачують вже всіх злочинів? Хто ж вас? Ми? Держава. Хто, кого вас? Ну подивіться, всіх. Ну кого всіх? Ну всі говорять, кого всіх? У нас є якісь порушення. Не у вас, а у представників УПЦ МП. Ну який зв'язок? Почекайте, який зв'язок? Це не на заборі написано, хто це сказав? Який зв'язок? Ви можете сказати? Ви телеканал. Саме правдивий п'ята поливайка. Який? Ну як зв'язані? Руками, ногами, бумагами, чим? Так, експертна оцінка робиться на будівлі. Шановний господи, хоч би ви тямили, що вже говорите. Експертна оцінка. Що, владику Павла оцінили, чи що? Кого ви оцінили? Експертна оцінка, ви чули десь таке? Шановні мої, не давайте їм ні курити, ні пити. Можете ознайомитися. Можете ознайомитися з цими висновками, тому, друзі, будемо продовжувати. Яка моя собівартість? Тож, активісти просять зробити
Скріншот. Скріншот ми знаємо. Дякуємо. Ми знаємо. Тож дякуємо вам, друзі. Напишіть, будь ласка, свої реакції. Дійсно, вже підтвердила цей канонічний зв'язок, церковно-канонічний зв'язок, державний орган Інституту політики та свободи совісті. Це все є якби на їх сайті, син може всі ознайомитися. Вже підходять співробітники поліції, щоб не було ніяких сутичок. Тому чекаю ваші реакції. Ну, якщо і зручно так мене називати, хай називаю, має право. В будь-якому випадку я ж повторююсь, що ми не ведемося на ці провокації і збираємо різні позиції. Зараз якась фотосесія триває. А ми продовжуємо транслювати це все наживо, щоб ви, наш глядач, це все бачили. І нагадаю, що 29 березня УПЦМП мали покинути всі приміщення Києво-Печерської лаври. Тяжко вам, тяжко. Тяжко, дуже тяжко. Знову, кажучи, ми підійшли, ми тут стоїмо, все дуже добре, тому... Ні, немає в нас ніякого з вами зв'язку, є тільки зв'язок з нашими глядачами. Тому я дякую кожному, хто за нами стежить, тому підписуйтеся також на мою платформу, Віталій Залевський. Тому кажуть, що... Пані у білій курточці може відробляти свої гроші. Ви можливо, щось скажете? Ну, я так думаю, що відробляє свої гроші. Вона не дає нікому нічого сказати. Чого вона каже, що не написано МП? Якщо вони статут так? Вони дійсно змінили, але це не означає, що вони розірвали ці зв'язки з Російською православною церквою. От, і все. Так що, то, що там не написано, вони чіпляються, що десь там хтось сказав, щось там хтось дав інтерв'ю, а самі не дають людям сказати і розповідають казки. Вона ж не дає нікому нічого сказати. Які ваші реакції от на ці розмови як громадянка України? Ви знаєте, мені дуже шкода цих людей, яких просто обманюють. Мені просто їх шкода, що вони прикидаються патріотами, а насправді ними маніпулюють. А ради чого? Ради того, щоб тут залишитися і далі наживатися. Все. Як думаєте, чи дійсно от представники УПЦМП зробили все, щоб приховати від вірян цей зв'язок з РПЦ? Все зробили. Так. Так вони і діють. Вони все життя так діють. Приховують, маніпулюють, граблять. Все. Яка може бути небезпека, якщо представники УПЦМП залишаться все ж таки в Києво-Печерській лаврі? На вашу думку? Це очаг війни всередині Києва. Очаг війни. Його не можна допускати. У нас просто немає іншого вибору. Нам треба шукати способи, як закрити це питання. На вашу думку, яким шляхом можуть вирішити це питання, тому що ми вже восьмий день бачимо, що правовий день, але нічого не відбувається, ніхто не виїжджає. Зараз Павло Лебідь тільки під домашнім арештом. Вони прикриваються цими людьми і вивозять потихеньку бабло і все остальне. Чому вони попервах нічого не казали, коли тільки було рішення суду? Вони почали збирати речі і виїжджати. А потім, коли Епіфаній сказав, що їх насильно ніхто з цього видворяти не буде, вони поміняли тактику. Це ж було на очах у всіх. Вони поміняли тактику, пішли до президента, що залиште нас, будь ласка. А потім пішли просто нахалом. Ну, як Путін казав, поставимо попереду жінок і дітей, попробуйте в них стріляти. Це та ж сама маніпуляція. Вони знайшли дітей, жінок, поставили перед попами, запудрили їм мозги. І руками цих українців
Я бачу дуже багато людей, які розмовляють на українській мові, які рахують себе українцями, але омана, російська омана, з очей не спадає. Чи відчувається в словах представників УПЦМП ось ці російські наративи? Дуже добре, дуже добре. Аналогія, я ж кажу, аналогія прослідковується все оце розвиток подій з 91-го року. Убрали Чорновола. Революція на граніті була за що? Теж за мову, за національні патріотичні почуття людей. Четвертий рік. Хотіли Януковича, не вдалося. Потім таки Януковича просунули. І зараз що відбувається? Ось ж показували по телебаченню записи, коли вибрали Зеленського. Як вони казали, якого президента ми вибрали нашим сусідам? Вони розраховували, що будуть і далі продовжувати це все. І безнаказаність після 2014 року, коли тут, я ж вже казала, коли була і зброя, і тітушки, і все. Але ж нікого не наказали, тому що у нас не на часі. А тепер на часі, тепер коли вбивають людей і жінок, і бомблять дома. От тепер на часі. Неможливо їх тут залишати. Ви ж бачите, як людей просто затьмарили їм розум, і вони вірять в це. Бабулька оця, чого вона? Вона ж... Se c'è la goccia, la sua cremosità è irresistibile. Se c'è la goccia, è Jim. Пашу Мерседес, слухаєш його проповіді. І мені дуже, знаєте, от, як Вікторія каже, де ви взяли МП? Ну де ви взяли МП? Так відкрийте і почитайте. Ну, Росія, статут вони дійсно Росія змінили, але ж це не означає, що більше цього зв'язку немає, це правда. Правильно, правильно. Документи, які зараз при мені здесь знаходяться, де там чітко написано. Ну, я просто здесь киевлянин, прийшов. А звідки у вас документ? А я не полінився, зайшов в реєстр, де зареєстрував наш, будемо говорити, їхній статут. Де їхній статут. Я скачав ці документи в PDF. Давайте подивимо. І там чітко написано в статуті, навіть в заглавній був. Зараз подивимося ці документи зі статуту, не знаю, чи вони статут, дійсні. Це є не тільки тут, він навіть є в московській філії, їхній там теж є. Правильно, Москві, тому що вона дала, розрішення. Я зараз знайду це дійсно, ми одразу тут кротимо. Як вас звати? Сергій. Добре. Я, кстати, сейчас вызвал еще и полицию, сейчас должен наряд приехать и проверить на законность проведения службы, которая здесь сейчас проходит на дорогах муниципального значения, которые принадлежат Киеву. Законно ли это или нет, на самом деле, или нет? Что полицейские сказали? Они ждут, сказали, подъедут, потому что здесь полиция, которая находится сейчас здесь, она не вправе решать эти вопросы. То есть она не может не составить наряд, правонарушение и все остальное, оформить протокол и все остальное, проверить документы. Они не могут этого. Ви вимагаєте, щоб віряни тут не стояли і не молилися, як їх закликали? Вони зараз в общественному місці. Тому, извините, коли вони знаходяться в общественному місці, то здесь не только находятся другие люди. Почему я, когда они проходят молитвы у них дома, в его в церкви, они это самое, там них, я не прихожу и не ставлю там музыку или и не кричу. Они молятся, им никто не мешает. Почему они мне мешают здесь присутствовать в общественном месте, нарушают мой общественный порядок и покой? Если у них есть разрешение на проведение в общественных местах молебени, они взяли это разрешение в муниципальной в Совете Киева. Не вопрос, пусть проводят. Если этого нет, будьте добры, освободите территорию. Здесь ездят машины. Вы заграждаете сейчас проезд в Лавру, в ту же. К вам люди не могут попасть. Почему вынуждены прохожие, которые идут в Лавру, идти непонятно как? У них, допустим, идет какая-то женщина с колясочкой. Как она пройдет? Люди стоят, непонятно какие молятся. Вообще, кто дал на это право? Тож, поки Сергій шукає документи, саме статут УПЦМП, нам сказали, що сюди викликали наряд співробітників поліції. Ми будемо стежити за тим, що тут буде відбуватися. Тому в будь-якому випадку чекаємо співробітників поліції, що вони будуть
говорити, а ми вам будемо показувати це. Так, тільки все показувати. Ви наживо. Ну, слухайте. Пані Вікторія вчора вручила букет щасника. Вона дуже розчарувалася, що ви це не побачили. Тому... Купляти краскою хотіли, погрожували життям. Ви це не показуєте. Отакі провокації не показують. Я не знаю, хто вам погрожує. І, до речі, будь-які це буде нести не адміністративно. Тож, друзі, давайте будемо слідкувати за тим, що буде зараз показувати. Алло. Что здесь написано? Вот учительная страница. Что здесь написано? Виталик, иди сюда, бо я не бачу. Вот крупными буквами, а внизу мелкими. Ну вы читайте, бо я не А там написано Украинская православная церковь Московского патриархата. Вот это верхняя, это заглавная страница. Ну, мало ли кто напишет, это, что? Это, извините, статут. Это первая заглавная страница. Это выдумки. Это не выдумки. Дальше я сейчас буду листать. Это зарегистрировано на сайте. Это на сайте. А на каком сайте? Пожалуйста, это на сайте. Ну, короче, где у нас регистрацию производят службы? В любую организацию. Это скачано оттуда. Что-то показывает? Статут. Управление православной церкви вашей, которое зарегистрировано непосредственно, где там написано? Правильно, там написано, у вас в заголовке написано. И когда вы заходите в этот самый, где проверяют установочные документы, там написано, что да, действительно, вы под названием, вас называют Украинская православная церковь. Но в статуте у вас написано, да, на самой первой титульной странице, вот она открыта сейчас, в PDF искать. Статут управління Української православної церкви, Українська православна церква Московського патріархату. Вона на сьогоднішній день діюча. Цей статут був прийнятий з 90-го року, коли ви реєструвалися. На сьогоднішній день... Друзі, я нагадаю, що дійсно під час цього повномасштабного вторгнення статут ОПЦМП змінили. Тобто цей статут прибрали МП, але я нагадаю, що... Написати і змінити статут – це не означає, що розірвати цей церковно-канонічний зв'язок з Російською православною церквою. Тому ми продовжуємо транслювати це все. Смотрите, діло в тому, що... Смотрите, діло ще в чому, що... Цей статут до сих пор діючий, тому що було письмо від їхнього настоятеля Ануфрія, коли вони змінили... По рішенню їхньому, вони там сприйняли на синоді змінити статут, щоб не було МП і всього остального. Він дав запрос в реєстраційну службу, де цей статут повинні зареєструвати. Письмо було написано. Ідіть. Письмо було написано їм. Йому дали відповідь, що в зв'язку з тим, що у вас статут, який ви зараз хочете змінити, не відповідає положенню, нормам закону. Просимо вас дати роз'яснення, тому що ми такий статут не можемо зараз узаконити, тобто внести змінення. Там касалось, в перший питання був там касалось, чому вони ж написали, коли змінили статут, вони написали, що вони не принадлежать більше Московському патріархату і є самостоятельною церквою. Но и на основании выданного Кириллом, патриархом, ну, грамоты. А в грамоте написано совсем другое. Поэтому возникла коллизия, когда они принесли эти документы на перерегистрацию. Поэтому они сказали, приведите в норму, и мы их перерегистрируем. Поэтому на сегодняшний момент перерегистрация не произошла. И до сих пор действует старый статут, поэтому не до сих пор МП. Почула позицію. Добре, давайте поки поспілкуємося з редакторами, чи будемо ми вмикатися. Давайте поставимо. А тепер я можу з вами побалакати українською, якщо ти хочеш. Так? Іди, я тобі покажу документи. Ти ж сказала, що немає ніякого імперу. Пішли, досі. Пішли. А що це в тебе за хрест на пальці? Покажіть документи. Досінька, йдемо, документи я тобі покажу. А що на телефоні, що це за імперу? А що таке? Культуру імперу. А що у вас не
Як відмовлювати? Всі знають, що це таке. Відмовлювати? А нас домовлені, що ми за білу поруч не виходимо. Бачите, з хрестами, черепами. Добре, друзі, ми до вас підійдемо. Акумулятор треба замінити. Тому, друзі, поки замінюємо акумулятор, будь ласка, підписуйтеся на мої сторінки. Віталій Залевський. Завдяки вам ми вдосконалюємося і будемо працювати далі. Тому не перемикайтесь і дочекайтеся нас. Дякую. Тому що я теж не був схожий на самого себе чинного все своє життя. І в мене є мрія, що колись ця книга застаріє остаточно і буде чимось, знаєш, на кшталт там публіцистики німецьких публіцистів, які розмірковували над тим, що ФРГ та ДДР обов'язково повинні об'єднатися, або публіцистика тих публіцистів країн Балтії, які казали, що ні, країни Балтії, вони повинні бути часткою Європи, а не радянського світу і так далі, так далі, так далі. Ось коли ця книга остаточно застаріє, я тоді буду вважати себе остаточно переможцем. Я тебе на сам кінець питаю про ресурс, тому що це зараз, мені здається, ментальне наше здоров'я. Одна із таких гарячіших тем в таких закритих чатах. Люди це не надто густо виносять на поверхню, але це марафони, десь треба брати цей ресурс. От ти де береш цей ресурс внутрішній? Я рухаюсь на дисципліні. Поясни. Є два способи проживати життя – на мотивації і на дисципліні. Пам'ятаєш, коли ми після перерви повертаємось в спортзал, у нас певний період, певний проміжок, місяць, два, три, є така мотивація. Ну все, зараз ти подобаєшся сам собі, ти подобаєшся в спортивному одязі, тобі подобається все, як ти себе відчуваєш під час і після тренувань і так далі. А потім це стає рутиною, і ти починаєш прогулювати тренування, ти починаєш якось думати про те, що ні, ну сьогодні я стільки ходив пішки, не піду в цей спортзал. Треба для того, щоб десь... Ми знову повертаємося зараз, поки ви будете слідкувати за тим, що тут відбувається. Я буду дізнаватися в представниці комісії Мінкульту Мар'яни Томин, здається, так прізвище правильно сказав, про те, чи прийшли вони сьогодні перевіряти і починати цей процес передачі майна державі. Тому сподіваюся, що дізнаюся якусь інформацію, обов'язково вам передам. Тому дійсно, хтось щось повідомляє, що хтось сюди прийшов. Ми нікого не бачили саме біля входу національного заповідника. Тому зараз будемо все уточнювати. За цей час ви можете спостерігати. Бачу, що більше активістів сюди приходить. Тож, нагадую, ми зараз біля входу національного заповідника, наша парасолька полетіла. Наш, дякую вам. Ще ви не знаєте, ж ви не такий документ. У мене є ще документ, який договір, який ми з ними заключили. Навіть там є акт
передачу имущества, которое они передали, это тоже все дошло до нас. У меня это есть. И там четко написано, почему договор составлен именно со службой нашей, будем говорить. Там указан, по-моему, директор, как же она называется, директор, который заповедником нашим курирует наш заповедник. Вот с ним был составлен договор. Он у меня с собой там. И там договор на передачу имущества, какое имущество передается, на сколько лет, там, и кто отвечает. И там есть самый один интересный пункт под номером 8. Право разорвать этот договор. В одностороннем порядке написано четко. В одностороннем порядке можно этот договор разорвать, если одна из сторон нарушила, там, поломала что-то или перестроила, он разрывается в одностороннем порядке. Про це повідомляв і Мінкульт, що попри позов, вони все одно розірвали цей договір і мають право передавати майно державі. Дякуємо вам. Не можемо підтвердити цю інформацію або спростувати. Я тебе, кстати, на твій Facebook сбрасував цю інформацію вчора. Дякую. Я приносив це. Добре. Я знайомлюся з інформацією. Дякуємо. Будемо перевіряти це все. Тож, будемо телефонувати. Це були в 18-му году, виповнені вашими журналістами, Левий берег печатав повністю весь це. Там 20 листів, по-моєму, цього договору було. Ознайомимося і будемо перевіряти. Дякуємо. Тож, я нагадаю, що зараз буду дізнаватися, чи працювала сьогодні комісія Мінкульту на території національного заповідника, яка має розпочати цей процес передачі майна державі. Нагадаю, що 30 березня, коли комісія вперше сюди прийшла, вона не змогла почати цей процес, тому що було перешкоджання з боку ПЦМП, а також вірян. Ми це все транслювали наживо, ви це все бачили, спостерігали, були сутички. А також самі храми, багато храмів були закриті на ключ. Тож будемо зараз дізнаватися, чи дійсно сьогодні комісія Мінкульту на території національного заповідника. А за цей час ви можете підписатися на мої сторінки Віталій Залевський. Героям слава! Героям слава! Слава Україні! Доброго дня, дядь Сашко! Україна, земля моя рідина! Тож, як бачите, потрохи активісти прийшли. Вітаємо! Вільним, сильно. Що? Як вас звати? Галина. Галино, вітаю вас. Ви прийшли з синьо-жовтим прапором до входу національного заповідника. Скажіть, чому прийшли? Мене пригласили, і тому що я вважаю, що це повинно бути українським. Розумієте? На Україні не може бути російського такого бардака. Розумієте? Це наше, наше. І у мене така пісня, знаєте, патріотична якраз. Ото я і прийшла. Україна, земле моя рідна, Україна, ненько моя ніжна, духом вільним сильна, матір миру для свого народу, берегиня славного ти роду, слався Україно. Горі ліси від Бога, величі краса народу, хай живуть в віках, як чисте джерело твоє. Луки і лани, і полонини, ріки і озера журавлині. Це моя земля єдина, квітни Україна. Ну там три куплета. Значить, це написала моя подруга. Вона сама математик. І ми з нею зустрічалися в хорі. І оце вона написала такі слова. Вони дуже мені до вподоби. Чому московський патріархат має піти у вашу позицію? Тому що це не їх земля, розумієте? Це тут повинні бути українці, а не росіяни. Вони ж себе вже проявили, розумієте? Брати, і що вони роблять зараз? Так що це треба удаляти. Такого не може бути, розумієте? Як це? Всередині України вони зараз цих українців, бабушек, дідушек, там, як вам сказати, котрі ходили сюди. Сюди ж ходять люди українці, тому що це наші, українські, розумієте? Тому я вважаю, що їх повинна звідсиля. Ви бачите це протистояння у ПЦМП. Вже восьмий день ми, п'ятий канал, транслюємо наживо те, що тут відбувається. Скажіть, чому вони так не хочуть виїжджати?
Тому що наша земля дуже багата, наші люди дуже добрі, багаті, щасливі, розумієте? І їм не хочеться туди їхати, тому що їх там зазамбують. А тут вони собі якось... Вони вже зазамбовані. Вже зазамбовані, але все ж таки їх, знаєте, їх все ж таки, ну, що наша, українська земля. Вони не можуть тут... Тому що це є національна, всесвітня культура спадщина. Да. Це все належить нашому народу. 100%. І ми ніколи нікому, чесним прихожанам, які люблять цю землю, яку цінують цю країну, які народили, виховали, виростили своїх дітей і внуків, вона належить не тільки нам, а всьому світу. І ми тут господарі, і ми повинні розпоряджатися. А вони привезли сюди антагоністів, Новінський, це ж розкольники, ціла плеяда їх розплод. Це вороги України, Медведчуки, Шуфричі, Рабіновичі. Ви ж бачили, сьогодні я читав, що Оксану Марченко арештували землю в Львові, в рекреаційній зоні. Таємничо будувала готель. Там величезна сума, 17 мільйонів чи скільки. І що наші влади не контролює цього? Вони цього не бачать. Вона 224 мільйона сплатила податки до російського бюджету. А це гроші, тож, бюджет, друзі, який можете побачити, що активісти потроху збираються. Ми будемо про це все розповідати. Дякуємо за те, що ви з нами. Я буду зараз все ж таки телефонувати до представниці комісії Мінкульту, а поки ви можете спостерігати, що ж відбувається тут прямо зараз. Віталій Залевський, підписуйтеся у Фейсбук, Інстаграм, поговоримо після того, як я приїду додому. Завжди радий новим людям, новим глядачам, які також долучаються до цього стріму. Дякую. Вот,
Голими руками зупинили танки, колони танків.
І він сьогодні, вчора поліцейський каже, п'ять свою сумщину, там Алітеру, що ти гониш, це її право, вона українка, вона не поїхала. А я її знаю, запитую, а ти звідки прийду? З села поїхав, та їй туди, там твоя територія. І там заслушити гониш людей. Може мене покати, тут не будуть працювати. Вона розказує, що це ми не належимо Московському патріархату. А я їм показую. От, прочитай. І вона зразу не можна так. Ось що вони боїться. Путін цього не боїться. Щоб не за своє боремо. Це не тільки національна, а це світня батьківщина. Тому що ми боремося за це. Дивіться, діти, які вчити. Вони приїдуть, що ви студенти. Scegli la fibra Tiscali. In omaggio per te una SIM con 50 giga e 1000 minuti. Gratis per due mesi. Вона так, вона приїжджає сюди в Київ, перевити всі голови, нагороджує вбивця. Путін вбивця, йому приємно. Тут черт. Я Ви не бомбили, війну засуджую, війну засуджую.
Зараз ви можете спостерігати суточки невеликі. Ганьба! Я так хочу сказати вам на російській вашій мові, зі своєю російською мовою, йти до Росії, до болот, і там моліться Путіну самому. Живий Бога! Ви, Господи, не боїтесь! Не трогай Бога! Не трогай Бога! Ми нашу Україну отдали Путіну на розправу! На путь слышиш ви з ним тоді! Ідіть на свої болота! Швиденько! Щойно ви бачили такі сутички між вірянами, які сюди прийшли, і активістами. Сьогодні ми виходимо на заяву звернення до Служби безпеки, щоб перевірили її. Якщо це так чи ні, хай спростують. Всі ходять чутки, що це майор ФСБ Росії. Як ми звернулись до Служби безпеки, або хай спростує чи підтвердить. Це відкритий колабораціонізм. Це відкритий сепаратизм. Де наші служби безпеки? Чому вони не приймають рішучих мір? Народ прийме. Згідно статті Конституції 5, носія влади в Україні є народ. І народ можна одноосібно приймати рішення, які протирічать життю і діяльності нашої держави. Хай іде! Де його дружина? Чоловічої статі Вася! Де? Ваш опаші! Він йому будинок купив за те, що ти лісбіянством в ліжку займався. А ви молите Богу! Наше ТВЦО не знає, де виродки ви! Thank you.
Друзі, у нас зараз максимально швидко не витримують акумулятори, але головне, що витримуємо ми. Нагадую, що знімаємо тут, біля входу національного заповідника, збираємо різні позиції. Потроху збираються активісти, вони скандують різні гасла, тож ми будемо далі спостерігати. Зовсім на трохи покинемо вас, але нікуди не розходьтеся і ми будемо повертатися. Дякую. Розвідки птахи Мадяра. Детальний краєвид міста з висоти пташиного лету показав командир групи Роберт Бровді. Каже, від українського жала московити не сховаються. Загарбник мусить пам'ятати, що ми дуже, дуже близько. І бачимо, як не все, то практично все. Так що, хробишня, будьте готові. Ніхто з вас не розуміє, коли і куди. Троє поранених на Херсонщині через обстріли протягом минулої доби. Загалом окупанти випустили майже 300 снарядів, звітує голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Влучили у домівки місцевих, школу та приватне підприємство, пробиті стіни та покрівлі. Близько 20 населених пунктів на Запоріжжі обстріляли окупанти минулої доби. Найчастіше прилітає по Оріхову та Гуляйполю. Росіяни гатять по мирному населенню з важкої артилерії та бомблять із неба. Щільність вогню у Гуляйполі така, що місцеві жителі вимушені тижнями не виходити з підвалів. Саме туди дісталася наша знімальна група. Далі матеріал Дениса Розенкова. Ну, от, що бачите, нічого нету. Восстановлення не підлежить. Тетяна стоїть біля завалів будівельного сміття, які залишилися від її дому у Гуляйполі. Жінка з родиною виїхала звідси подалі від лінії фронту до сусіднього села. Однак іноді навідується до рідної оселі. Це вже третій прильот. Ми вже кришу свою в це 5 разів рихтували. Ну, ми не визивали, ми все це, ворота, ми приїхали, не було ні ворот, ні забору, от сюди прилетів був снаряд. Тут причілок був, вилетів все. А це вже попало непосередньо іменно в дому. Та третій раз вже прильот сюди. Напередодні ворог знов накривав місто щільним вогнем. На старосвіт разі може таке що бути? От як жити далі? Вообще жить, будущего вообще нет у людей. Росіяни гатять по Гуляйполю з важкої артилерії та бомблять із неба. Обстріли нашої громади систематично проходять. Україна,
Тож, друзі, ми продовжуємо все транслювати наживо.